Пасічник Яків Федосов говорить, що їх сімейна ферма, розташована у селищі Степова долина на межі Миколаївської та Херсонської областей, постраждала внаслідок бойових дій 2022 року. На благодійному ярмарку 22 жовтня представив перший мед, зібраний після початку повномасштабної війни, а також енергетичний продукт, розроблений спеціально для військових. Ми хотіли підтримати організаторів. По-перше, це дуже крута ідея об'єднувати крафтових виробників на одній платформі, щоб демонструвати жителям Миколаєва наші локальні бренди, локальних виробників і наладжувати зв'язок з покупцем. А по-друге, у них дуже хороша мета, вони збирають гроші для жінок-військовослужбовців. І ми, звісно ж, не могли пройти осторонь. Організаторка акції «Дівочі очі» Аліна Стадніченко говорить, що головна мета благодійного ярмарку – збір цільової допомоги для жінок, які служать у Збройних силах України. На це підприємці передають 10-ту частину вирощених під час акції грошей. Перший такий захід влаштували у серпні 2023 року. Минулого разу наша героїня, її звали Ольга, вона медик з-під Бахмуту. Ми назбирали 70 тисяч гривень і відправили її для того, щоб вони зі своєю бригадою лагодили автомобілі. Цього разу це дівчина Тетяна, позивний Танго, вона із запорізького напрямку. У неї бригада, котра складається з 95 людей. І їм потрібно зимове взуття, точніше не взуття, а як бахіли спеціальні резинові ми будемо закупляти на 95 людей. Водночас, каже організаторка, захід має допомогти малому бізнесу. Друга чергова наша позиція – це все ж таки показати людям нашого міста, що у нас живе бізнес, малий бізнес процвітає, виробники нашого міста процвітають, вони створюють для нас, для вас. Благодійний маркет, говорить Аліна Стадніченко, створений для жінок. Але цей майданчик відкритий для усіх виробників півдня України. По-перше, ми підтримуємо благодійність. Дуже дякуємо Аліні за запрошення, тому що хочемо підтримати ЗСУ, постійно донатимо. І взагалі дуже радіємо, що в нашому місті є подібні заходи, де люди можуть зібратися разом задонатити. В рамках акції «Дівочі очі» також відбулися майстер-класи, аукціон, на якому, зокрема, представлені роботи миколаївського фотохудожника Дениса Кривого, який 2022 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Загинув у травні 2023-го у Бахмуті. Аліна Сидніченко розповіла, що цього разу, за підсумками благодійного маркету, планують зібрати принаймні не менше, ніж у серпні – 70 тисяч гривень. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.